У Рівному побільшало наркопритонів. З початку року їх виявили вже 6. Це більше, ніж за аналогічний період минулого року. Так, нещодавно на вулиці Ніла Хасевича міліціонери викрили ще один. Власник квартири – 34-річний Денис. Чоловік раніше судимий і є наркозалежним. У його помешканні постійно збиралися любителі дезоморфіну. Прийшли у гості до них і міліціонери. На гарячому затримано власника даної квартири та ще 3 осіб, які займалися виготовленням та вживанням наркотиків за даною адресою. Виготовляли дезоморфін. Після цього вищевказаний наркотик всі розділили на 4 чоловік та вжили шляхом ін'єкцій. Всі затримані віком від 25 до 34 років, не працюючи, наркозалежні вже не один рік. Поки кримінальне провадження відкрите тільки проти власника помешкання. Він не затриманий. Вилучено посуд та предмети, речовини, за допомогою яких виготовляли наркотика, також шприци із залишками крокодилу, які вони виготовили і після цього за допомогою цих шприців вжили. Відкрито кримінальне провадження відносно власника даної квартири за частину першої статті 317 Кримінального кодексу України.